Розпочалася 113-та доба героїчного протистояння України російському воєнному вторгненню. Триває запекла боротьба за Луганщину. Противник зосередив на півночі області свої основні ударні сили і намагається атакувати одночасно на 9 напрямках. З метою витіснення наших військ окупанти застосовують авіацію, реактивні системи залпового вогню та артилерію. Тим часом сьогодні до Києва з візитом прибула делегація з Європи, зокрема президент Франції Еммануель Макрон, федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц, прем'єр-міністр Італії Маріо Драгі та президент Румунії Клаус Йоханіс.